Народні депутати збільшили штрафи за злочини проти журналістів. Відповідні зміни внесли до Кримінального кодексу. Відтепер за незаконне вилучення журналістських матеріалів, технічних засобів, незаконну відмову в доступі до інформації та за будь-яке умисне перешкоджання професійній діяльності медійників, порушників можуть зобов'язати сплатити вже не 8,5 тисяч, а 17 тисяч гривень. Також за перешкоджання роботі журналіста можна отримати штраф до 34 тисяч гривень або ж сісти у в'язницю на півроку. Раніше за це було покарання 3400 гривень. До слова, відповідальність депутати посилили і для службових осіб. Тож, якщо чиновник перешкоджатиме діяльності працівників ЗМІ, йому світить штраф до 51 тисячі гривень або обмеження волі до 5 років.